Добрий день, браття і сестри мої. Що, прибули ми до вас розказати вам, що Україна – це є сильна дуже держава, от, яка гідно може любого врага відігнати. От. Саме головне, що я хотів сказати, це ми, український народ, це є дуже велика сила. От. А ще ми сильніше стаємо, коли ці люди йдуть за правду. Коли за людьми правда, тоді люди скріпчаються і робляться дружніше. От. Самі ви бачите, що у нас відбувається в нашій державі. Відбувається зараз, міняються люди, одні місцями міняються. Одні до влади, коли йдуть, говорять, що будуть захищати нашу екологію, будуть захищати нашу молодь, будуть робити будущее для наших діточок. Але саме головне, коли вони добираються до того місця, тепленького такого, да, вони одягають на голову корону. І все, що вони обіцяли, вони зразу щось забувають. Ібо їх і розбере, і ще щось. О, так що я думаю, так як ми є Буковинська громада, давайте ми почнемо потихеньку робити порядок у нас на Буковині. Ми почнемо потихеньку, хто неправильно себе веде, хто забув, чого він добрався до того місця тепленького з короною. От. Ми, українці, український народ, буковинці, ми повинні напоминати їм, що все-таки ми є влада, а вони наші раби, вони повинні виконувати всі наші указання, які ми їм будемо давати. От. І в случаю якоїсь несправедливості, якщо ми бачимо, що вони все-таки на нас насідають, все-таки вони починають групуватися і починається опять банда збиратися в єдиний кулак, ми, український народ, повинні піднятися, підійти до них і сказати, ви не хорошо робите. От. Так що для цього повинні робити. Бо у нас за спиною діти наші, їхнє будущее, ми повинні зробити для них, щоб їх будущее було краще, ніж ми прожили ці 23 роки. Бо 23 роки ми цих не прожили, ми проіснували. За цей час, поки ми існували, нашу екологію убивали, уничтожали, розкрадали, випилювали, вивозювали, все за границі віддавали. От. Вони так роблять, будь-то сьогодні постійний день живуть, будь-то завтра вже не треба жити. От. Так що ми повинні це все припинити. Ми є влада, ми є сила і ми єдині. Я коротко скажу, бо я можу розказати дуже довго і скоро можу вам надоїсти. Саме головне, що я вам хочу сказати. Саме головне сказати, якщо є такі якісь люди, є якісь питання, що їх треба порішати, от, ми з козаками рішили собі і постановили, що ми будемо боротися за український народ, бо як козаки завжди борилися за права людей. От, для цього ми створили пару громадських організацій, які будуть дивитися і за екологію, і які будуть утворюватися на всьому планах є. Без вас, ви знаєте, без вас ми нічого не зможемо зробити. Які будуть утворювати нові робочі міста, от, і які хочуть, щоб наше життя було європейське життя, щоб ми мали такий уровень європейський. Нам, я так думаю, я по-своєму уму думаю, що нам не треба ні в Європу йти, ні в Росію йти. Нехай лучше вони до нас йдуть. Якщо ми дружно всі вознемося і кожен по чуть-чуть щось унесе у цю країну, навіть в нашу Буковину, якщо по чуть-чуть, по якійсь грамульки труда свого унесе на благо Україні нашій, я думаю, що окружні області будуть на нас дивитися і будуть нам завіт, сказати, дивіться, як вони піднімаються, знаєш, дружний народ. А я чув так, були пару таких слів, таких висловів, що ви з чернівців, да ви буковинці, да ви самі послідні завжди встаєте. Ну, зато, якщо ми самі послідні встаємо, зато ми самі лучші діла будемо творити. Так що я хочу вам усім побажати здоров'я, успіху в лічній житті. От, нехай береже вас Господь Бог, ваші сім'ї і нас біля вас. І во віки вічні амінь. Будьте здоровенькі.